генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг 20 квітня 2023 року прибув з неанонсованим візитом до України. В ході візиту політик відвідав звільнене від рашистських окупантів місто Буча Київської області. На Михайлівській площі в центрі української столиці Єнс Столтенберг віддав шану полеглим українським воїнам. Під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським генеральний секретар зазначив, що приїхав з простим сигналом: НАТО стоїть разом з Україною. On April 20, 2023, NATO Secretary General Jens Stoltenberg has arrived in Kyiv on an unannounced visit.